Спеціалісти Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» працювали у Славутичі. І ось на цій неділі наша лікарня отримала звіти і результати проведених аналізів. І ми поспілкувались з ініціатором перебування лікарів «Охматдит» у нашому місті Оленою Суганякою і попросили розповісти про цей прийом київських лікарів у Славутичі. Дійсно, це була така вагома подія в місті Славутичі. Це відбувалося за ініціативи волонтерської групи, в якій я перебуваю. До мене звернувся один із волонтерів і сказали, що є така програма зараз лікарня «Охматдит», яка обслуговує дитяче населення, працює, у них є така велика потужна програма «Допомога окупованим містам або які були в окупації Київської області», і нам вдалося долучитися до цієї програми. До нас приїхало 15 лікарів, дитячих лікарів різних направленостей, вузьких спеціалістів. Також вони привезли з собою діагностичні засоби. Це був апарат ЕКГ, це був апарат УЗД, це була лабораторія, яка відбирала зразки аналізів за рекомендаціями їх лікарів. Тобто це дійсно було таке комплексне обстеження наших діток. Коли це вже ми погодили з медичним директором «Охматдиту» цей візит, ми вже 100% знали, коли це буде і саме на якій базі буде проводитися. Ми дали оголошення по соцмережам, ми давали оголошення на офіційній сторінці КНП «Славутицька міська лікарня» в Фейсбуці. Тому в нас були такі випадки, що звинувачували батьки, а от ми не чули, от ми не знали. Я все розумію, але тим не менше, мені здається, що було докладено максимум зусиль, щоб ця інформація була доступна для кожного мешканця міста Славутич. Тому вибачте, якщо хтось не знав, будемо, мабуть, працювати над помилками в наступному. Ми ввели попередній запис дітей, ми знали, скільки максимально дітей може оглянути спеціаліст. В цьому випадку це було 30 дітей. Вони дали нам такі максимальні цифри, тобто на спеціаліста навантаження 30 дітей. Да. Ми провели попередній запис. Зразу скажу, що найбільш такими лікарями, в яких запис закрився буквально за 2 тижні, це був дитячий невролог. Відповідно, всі вони дитячі, тому не буду акцентувати вашу увагу. Це був невропатолог, це був офтальмолог, ортопед, хірург, і кардіолог. І далі з часом майже всі ті спеціальності, які до нас мали приїхати, майже всі записи були закриті повністю. Там виняток складав гінеколог, здається, і медичний психолог. Ми розпланували по часу, і ми сподівалися, що таким чином буде зручно для батьків, вони зможуть там будувати вже день своєї дитини, враховуючи дні, сон, харчування, бо це всі діти, у кожного з них своє життя, свої правила. Але ж ви всі розумієте, що не все залежить від того, як ми записали, як ми спланували. Тому що прорахувати дорогу до Славутича в теперішніх умовах дуже складно. На початку ми говорили про те, що вони будуть їхати реанімобілем та на своїх автівках власних, що це буде достатньо швидко. Але коли вже все дійшло до діла, то проблеми з паливом так само для них такі ж актуальні, як і для нас. Тому було вирішено, що їм виділять автобус один на всіх, максимальна швидкість якого складала 60-70 км за годину. Тому почали лікарі приймати з запізненнями. Поки ми трошечки устаткували маршрут, тому що це для нас перший такий досвід, великий досвід. Тому я розумію, що було не дуже зручно батькам, було жарко, потім пролунала ще повітряна тривога, яка змусила зупинити прийоми лікарів і спуститися всіх в укриття. Але тим не менше, всіх дітей, які були там в школі, всіх прийняли. Ніхто не залишився без допомоги.
Далі, наступний крок у нас був – це обробка результатів. І вчора я вже з'їздила на нову пошту, отримала всі результати аналізів, так само там, кому вони обіцяли, вони вислали консультативні висновки для якихось, можливо, подальших дій, тому що це ж поліклініка, яка має державний статус, і її висновки, вони потрібні для оформлення певних юридичних документів. Тому, користуючись нагодою, я повідомляю всім, хто чекає на ці висновки, що ми почнемо їх видавати з завтрашнього дня, з 9 години до 15 години в реєстратурі двохповерхової поліклініки. Підходите, кажете своє прізвище, і медреєстратор віддає все, що стосується вашої дитини. Тому підходьте, ми за таким графіком ми будемо працювати і завтра, і весь наступний тиждень, ну, поки не роздамо всі аналізи, які я сьогодні зранку принесла вже в реєстратуру. Вже я віддала, дівчата працюють, розкладають по алфавіту і так далі, щоб зручніше було їм завтра працювати. Тому підходьте і отримуйте. Далі, ще що хотіла сказати. Дітей було дуже багато, і вийшло так, що такого чіткого контролю, хто записався, ми не проводили. Лікарі так само не мали на це час, тому батьки почали трошки так хитрувати, записавшись, наприклад, до одного лікаря, але маючи можливість пройти ще когось, вони ставали в чергу. Да, тобто самі створювали оцей шум, галас. Тому, ну, це таке, це наше життя, це наші реалії, батьків можна зрозуміти, які мали можливість скористуватися нагодою, і лікарів теж, я розумію, тому що вони прекрасно розуміли, який шлях їм ще прийдеться подолати додому і на наступний день о 8-й годині вже бути на робочому місці, бо це був четвер, це були не вихідні. Тому прошу вибачення, якщо когось щось не влаштовувало, ну, це реалії життя, і ми повинні до них пристосовуватися. Будуть ще такі поїздки, чи, можливо, родителям треба буде їхати в Київ, якщо будуть якісь аналізи, які потребують додаткової допомоги врачів в Охматі? Ми з координатором групи розмовляли на цю тему, я розуміла, що ці питання будемо ми отримувати, тому ми якби наперед вже це трошки обговорювали. Вона мені повідомила, що, по-перше, в них ще ця програма діє, і вони будуть їздити по іншим містам. Можливо, вони будуть забирати на себе ще і міста Чернігівської області, тому що територіально, ну, якби це недалеко і зручно всім буде. Тому поки що наразі, найближчим часом, я думаю, що візиту такого в нас не буде. Вони нам запропонували наступний варіант, подивилися на ту потребу, яка є в місті Славутичі. Вони, чесно кажучи, не чекали, що стільки буде бажаючих. І тому координатор запропонувала наступний варіант, що вони можуть відпрацювати потужно, на всю свою потужність, яка в них дуже класна діагностична база. Те, що вони з собою привезли, це, ну, скажімо так, відсотків 20 від того, що в них є насправді. І якщо вони приїхав один невролог, то на зміну кожного дня там виходить мінімум 3 лікаря. Вона каже, якщо є потреба, давайте згуртуйтеся, приїдьте до нас. Навіть ми закриємо поліклініку взагалі, об'явимо її днем прийому славутичан маленьких, і більш нікого з дітей в цей день ми приймати не будемо. І тоді вони могли б розкритися повністю і дійсно в повному обсязі надати ту медичну чи діагностичну допомогу, яка в них можлива. Тому, я думаю, ми до цього питання ще повернемося і будемо мати ще розмову, можливо, проведемо якесь анкетування, голосування. Ну, я думаю, в цьому напрямку ми будемо працювати. Але візиту цих спеціалістів найближчим часом, на жаль, ми не очікуємо. А скільки дітей ще пройшли? Ну, скільки було прийомів? Хтось був на 2 прийомах, хтось на 3, хтось на 1. Скільки прийомів проводить? Цю статистику ми вже маємо на сьогодні. Тобто за цей день пройшло близько 350 дітей, які це дітей. Це не послуги, да? Тобто ми не рахуємо
що дитина пройшла трьох лікарів, то ми все одно рахуємо це як одну дитину. Як дитину? Да, як не три дитини, а ми рахуємо як одну дитину. Тобто, за нашими статистичними даними, це 300-350 дітей завітали до другої школи і поспілкуватися з лікарями. Ну, реально прийому було більше, як ви кажете. Так, да, прийоми були. Ну, хто там був, він бачив, це дійсно було дуже багато. Дуже багато дітей. Великий плюс. От чому, коли я вела спочатку з самого перемовини стосовно приміщень, ну, в мене не було ідеї, що це буде школа. Вони запропонували самі. Тобто вони вже на своєму досвіді мені зразу сказали, що добре, коли це школа. Перше, це широкі коридори. Мами можуть бути зв'язками з якимось, ну, якщо це дитинка, наприклад, там малорухлива, чи ще щось, щоб розминутися. А коли, звісно, це була в нас друга школа, яка яскрава, гарна, дітки бавляться, їм було де побігати. Так було шумно, було галас, шум, школа ожила нібито. Але їм було достатньо місця, все яскраве, купа диванчиків, де батьки могли посидіти, дочекатися своєї черги. Тому те, що це була школа, це був дуже великий плюс. Я навіть собі уявити не можу, якби це була поліклініка, де в нас малесенькі коридори. Ну, хай вони не малесенькі, вони типові, не також малесенькі. Але ж погодьтеся, що це не школа і не ті приміщення зовсім. Ви казали, що Ахмедіт був здивований. Здивованим тим, що в нас так багато больних дітей. Потребою. Вони були здивовані потребою, да. Вони всі, хто приїжджав, вони всі були в перший раз в місті Славутичі. І наслухавшись, що це місто досить таке невеличке, що дуже багато діток з мамами, з батьками виїхало, вони не чекали такої кількості дітей. Да, вони думали, що дітей у нас значно менше. Ну і я так особисто бачила, що були не тільки діти, які прописані в місті Славутичі. Я бачила, що приходили ті, хто проживає в Києві, ну, але на цей час змушені були приїхати до батьків, приїхали до батьків. Тобто я бачила, що це не тільки славутичани, це ті, хто чув, мав можливість прийти. Ніяких обмежень стосовно цього ми не робили. Тобто записатися могла люба дитина, незалежно від декларації, від її місця прописки. Ми не робили, ми навіть ці дані не брали. Хто, де і як. Тобто ми в телефонному режимі вели запис, нам достатньо було контактних телефонів, дати народження, прізвище, ім'я і до якого спеціаліста. Тому і так, можливо, і це так само ще і вплинуло, да, на ту ситуацію, яку ми мали.